9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні має відбутися обмін заручниками. Бойовикам передадуть 306 осіб, натомість додому повернуться 74 українських бранці. Планують, що станеться це по обіді. На Донбас уже вилетіли представниця у тристоронній групі Ірина Геращенко, омбудсмен Валерія Лутковська. Звільнених українців гелікоптерами привезуть до Харкова, звідти частину з них доправлять до Києва. Приліт очікують ближче до 8 вечора. Попри оголошене перемир'я на Сході, українські армійці несуть втрати. Минулої доби один боєць загинув, п'ятьох поранено. Окупанти зосередили вогонь на Світлодарській дузі. З мінометів били по селищу Луганське. Зафіксовано 6 обстрілів. Бойовики застосовували заборонені мінськими угодами безпілотники, які коригували мінометний вогонь. Після півночі окупанти не стріляли. У штабі кажуть, останніми днями бойовики активізуються після полудня. Бойовики використовують режим тиші, щоб підготуватися до військових дій, кажуть у нашій розвідці. За словами речника Міноборони з питання ТО Олександра Мотузяника, ворог також залякує населення окупованого Донбасу. Бойовики наказали провести інвентаризацію бомбосховищ і обладнати їх необхідними засобами, нібито на випадок наступу Збройних сил України. Убивця журналіста Павла Шеремета досі не знайшли. Однак минулого тижня спіймали банду, яка викрадала і вбивала людей у Києві. У Міністерстві внутрішніх справ відзвітували про виконану за рік роботу. Докладніше у матеріалі Євгенії Коваленко. Розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета правоохоронці всіх рангів і ВІП-чиновники називали справою честі. І обіцяли завершити слідство за найкоротші терміни. Залучали навіть фахівців з ФБР. І ось через півтора року на підсумковій прес-конференції в МВС заявляють. На жаль, особи, які вчинили вбивство громадянина Шеремета, не встановлені. Машину, в якій їхав Павло Шеремет, підірвали в липні 2016-го. Журналіст загинув на місці. Слідчі заявили, головною версією вбивства вважають його професійну діяльність в Україні та Росії. Утім, ані організаторів, ані виконавців злочину досі не знайшли. Голова Нацполіції Сергій Князєв повідомив, що судові рішення в справі Шеремета засекретили в інтересах слідства. Не тільки в цьому, а в багатьох правопорушеннях, яких йдуть розслідування, і щоб правопорушники, в першу чергу, не розуміли шляхів, якими йдуть слідчі підрозділи. Журналісти намагаються з'ясувати, чи є, бодай, якесь просування в справі про вбивство Шеремета. Але в Князєва відповідь одна. Чи є просування насправді? Особи не встановлені. Я дуже коротко відповів. Це все? Крапка. Небагатослівний він і в коментарях щодо інших резонансних вбивств. Зокрема, учасниці АТО Аміни Окуєвої, розвідника Максима Шаповала і громадянина Грузії Тимура Махаурі. Запевнив, ці розслідування не безперспективні, але жодних деталей. Слідство активно наближається до тих моментів, коли ми зможемо щось констатувати позитивне. Серед головних досягнень поліції – затримання минулого тижня злочинного угрупування, яке викрадало і вбивало людей у Києві. За словами Князєва, злодії закладали вибухівку, забивали своїх жертв металевими кийками і розстрілювали. Зокрема, затриманих підозрюють і у вбивстві екс-директора «Укрспирту» Віктора Панкова. Було проведено більше 60 обшуків та затримано 5 активних членів злочинного угрупування. Організатора затримано на території сусідньої держави. Кого затримали і за яких обставин був убитий Панков, відповідей, як і раніше, немає. Втім, є у поліції і інші досягнення. Цього року викрили більше 300 злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Євгенія Коваленко, Володимир Самченко. Новини телеканалу Інтер. Дві людини загинули, п'ятьох поранено внаслідок подвійної ДТП на Тернопільщині. Трагедія сталася напередодні. Під колесами вантажівки загинув чоловік. Водій каже, що не побачив його, бо той був у темному одязі, а траса не освітлена. Поки поліція оформлювала це ДТП, сталася ще одна аварія. Водій мікроавтобуса не звернув уваги на огороджувальні знаки і в'їхав в авто на узбіччі. Від удару загинув чоловік, серед постраждалих двоє поліцейських. Водій буса з місця пригоди втік, але через 3 години його затримали.
Міський суд Рівного наклав арешт на бурштин, який правоохоронці вилучили під час обшуків у Рівненському, Дубровицькому та Сарненському районах області. Загальна вага незаконно видобутого каменю перевищує 1,5 тонни, а його приблизна вартість – 16 мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив спікер ГПУ Андрій Лисенко. Заарештовано також мотопомпи, за допомогою яких копачі незаконно видобували цей камінь. Скандал в Івано-Франківську. Комунальне підприємство, яке відповідає за водопостачання, купило авто більш як за 500 000 гривень. При тому, що має понад 60 мільйонів збитків. Докладніше – наші кореспонденти. Купити автомобіль комунальне підприємство Івано-Франківськ «Водоекотехпром» вирішили напередодні нового року. На тендер висунули такі обов'язкові умови. Машина має бути новою, з коробкою автомат, бортовим комп'ютером і кріпленнями для двох дитячих крісел на задньому сидінні. Соцмережі просто вибухнули гнівливими коментарями. Містяни підозрюють, що автівку будуть використовувати не за призначенням. Врешті підприємство придбало «Шкода Октавія С7 Ambition» майже за 600 тисяч гривень. Крім неї, в автопарку підприємства ще майже півсотні машин. Але більшість – вантажні, запевняє директор і пояснює, навіщо купили новий автомобіль. Даний автомобіль закуплений підприємством «Водоекотехпром» на звернення структурного підрозділу. А саме, він має обслуговувати службу охорони праці і центральну бухгалтерію, так як вони не мають необладнання транспортним засобом. У службі охорони праці нам підтвердили, справді просили керівництво купити машину. Щоправда, не дорогу іномарку, а просто економне авто. Виїзди кожний день. У нас були проблеми з службовими машинами. Вже давно не закупляли. Ще попереднім директором були закуплені такі вантажні автомобілі. А от легкових автомобілів вже не закуплялося давно. Техніка вже вийшла з ладу. Ми їздили власним автомобілем. У нас є працівниця, яка має свій автомобіль. А ось працівники тієї ж служби охорони праці визнають, прекрасно живуть і без машини. Мені, наприклад, нормально без автомобіля, тому що, я ж кажу, місто маленьке, я кожен день не їжджу на наші дальні об'єкти. Я їжджу раз в місяць, може частіше. А ось громадськість більше цікавить інше. Де підприємство знайшло гроші на дорогу машину? Адже за підсумками 2016-го збитки Івано-Франківськводоекотехпрому майже 48 мільйонів гривень. Ще 13 додалося за три квартали цього року. Це підприємство не має чистого прибутку. Постійно міська влада надає йому кошти, вигляді, наприклад, збільшення статутного капіталу. І тому постає питання, а чи є потреба в закупівлі такого дорогого автомобілю, який не може бути використаний для надання якихось особливих спеціальних послуг. Мені здається, що краще такі кошти можна було використати на модернізацію якоїсь специфічної техніки. Активісти кажуть, це не єдина покупка підприємства, яка викликає питання. Тому вже найближчим часом планують просити мерію створити на Івано-Франківськ водоекотехпромі наглядову раду, щоб попередити неефективне використання коштів. Ліна Зеленська, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У середмісті Києва невідомі викрали із бутику «Хутро» на 2 мільйони гривень. Троє злочинців розбили скляні двері магазину і за лічені секунди винесли 40 шуб. Вартість кожної від 40 до 60 тисяч гривень. У крамниці одразу спрацювала сигналізація, вже за 4 хвилини приїхали працівники охоронної фірми. Проте злочинці встигли втекти. На місці знайшли лише два ломи, якими розбивали двері. На місце події негайно прибула поліція охорони, яка побачила, що двері до даного магазину вибиті. Підозрілих осіб на місці не було. Наразі поліція вивчає записи з відеокамер спостереження, аби встановити осіб, причетних до даного злочину. Самосудом ледь не обернулося полювання для п'яної компанії на Дніпропетровщині. Мисливці розстріляли білих лебедів. Бійню влаштували у селі Письменчеве Солонянського району. Чи покарають браконьєрів, з'ясовували мої колеги. Це відео зняли місцеві жителі. Кажуть, на березі застали трьох чоловіків на підпитку. Четвертий тягнув вже мертвих лебедів. Вони час назад ось у живі були, плавали. Що, подохли самі, так? А що, ви голодні, так? Да ні. Не доїдаєте? Ні. А як це називається? Санітарний стріл. У гори мисливці поверталися з полювання на фазанів, везли чотирьох пернатих. Та цього їм видалося замало. Дорогою побачили лебедів на водомі і задля розваги вирішили постріляти. Вбили самку із пташенятами.
Звісно, жалко. Моя ще дочка не знає, це плакати буде. Страшно, звісно. Як йдеш десь там пахкає, буває днем охотничі дні. Це в нас коли середа, по-моєму, четвер, субота, по-моєму, ці дні. Що чуть як стріляє. Серед браконьєрів був і голова ревізійної комісії обласного відділення Українського товариства мисливців і рибалок. Разом із ним розважалися місцевий лісник і двоє працівників банку. Не мали права це 100% за того, що лебеді вони відносяться до червонокнижних птахів і відстріл заборонено. Колеги з товариства мисливців і рибалок називають цей вчинок злочином. На правопорушників того ж дня склали адміністративний протокол. Це близько 12 тисяч гривень штрафу. Із 4 браконьєрів ми знайшли одного – Андрія Адамова, голову ревізійної комісії. Я лебедів не стріляв. Це я кажу вам, як перед Богом свят. Ну, приємно, що ці прокльони, які на мою сім'ю, на моїх дітей, ну, треба думати, що казати, і не всьому вірить, що там пишуть. Хто стріляв, нині з'ясовують правоохоронці. За фактом вбивства червонокнижних птахів відкрито кримінальне провадження. У мисливців конфіскували 4 стволи. Обіцяють анулювати дозволи на зброю назавжди. Але екологи в таке покарання не дуже вірять. Кажуть, представники обласного товариства законом давно нехтують. Вона обросла от ті ж самими знайомствами з прокурорами, з суддями, з правоохоронними органами, що коли ти починаєш з нею боротися і намагатися їх привлечь от к відповідальності за ті правонарушення, які вони роблять, все время за них хтось вступається дуже такий весомий з погонами. А ще можуть відкупитися. За місяць обласна організація мисливців та рибалок збирає зі своїх членів до 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день УТМР став комерційною структурою. І це все вже бачать, і всі знають. Після інциденту в селі Письмичеве за діяльністю товариства взялася обласна рада. Уже найближчим часом винесуть на сесію питання про позбавлення організації права користування мисливськими угіддями. Олена Медлюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Про збільшення черг на кордоні з країнами ЄС попереджають прикордонники Закарпаття. Причому як на в'їзд до країни, так і на виїзд. Черги ймовірні 29-30 грудня через новорічні свята. Тому громадян, які перетинають кордон, просять бути організованими, дотримуватися правил і не намагатися об'їжджати інших учасників руху. Польща запроваджує нові правила для заробітчан. З 1 січня за дозвіл на роботу в цій країні доведеться платити. Безкоштовні заяви доручення польських працедавців, які діяли досі, скасують. Дозвіл коштуватиме 30 злотих або ж 7 доларів. За сезонну роботу платитимуть ті, хто заробляє у садівництві, туризмі та харчовій промисловості. Крім того, іноземець не зможе перебувати в Польщі довше, ніж 9 місяців на рік. Таким чином, польське трудове законодавство адаптують до стандартів Євросоюзу. У США пасажирський літак винесло за межі злітно-посадкової смуги під час приземлення у бостонському аеропорту. Лайнер прямував із міста Саванна, штат Джорджія. Утім, невдовзі після посадки через ожеледицю розвернувся на 180 градусів і застряг у сніговій кучугурі. Ніхто з пасажирів та екіпажу не постраждав. Літаки арабської коаліції розбомбили продовольчий ринок у Ємені. 15 людей загинуло, 60 поранено. Серед жертв – багато жінок та дітей. Криваві бої між повстанцями-хуситами та урядовими силами тривають у Ємені вже 2 роки. Офіційну владу підтримує коаліція арабських країн на чолі з Саудівською Аравією. Від початку воєнних дій загинули понад 5 тисяч мирних жителів. У багатьох регіонах гостра нестача води та харчів. В американському штаті Пенсильванія рекордні снігопади. У місті Ері за добу випало 1,5 метра снігу. На дорогах ожеледь. Через гуртовини видимість майже нульова. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Зачинені школи, торговельні центри, не працює аеропорт. Синоптики кажуть, негода вируватиме щонайменше тиждень. Не влаштовуй різдвяний подарунок, продай його. Таким правилом керуються французи і в перші дні після Різдва поспішають позбутися небажаних презентів. Повертають їх до магазинів чи продають в інтернеті. Пропонують книги, відеоігри, домашні начиння, іграшки. Більше розкаже Аліса Орлова.
Краще грошима. 26 грудня, уперше після Різдвяний день, у Франції масове полювання на подарунки перетворюється на паломництво з їхнього повернення. Те, що раніше вважалося табу, тут уже увійшло в традицію. Без жодних докорів сумління французи відносять отримані презенти назад у магазини. Дитячі іграшки, вбрання, домашні начиння – усе, що не підійшло або не сподобалося, за наявності чека повернеться на полицю крамниці. Зазвичай 26 грудня в нас багато повернень. Назад несуть усе, що не сподобалося чи не підійшло дитині. Але цьогоріч ситуація трохи краща. Повертають не так багато товарів. Ті, хто товарного чека на небажаний дарунок не має, поспішають пустити його з молотка на онлайн-аукціоні eBay. Так, приміром, лише за 24-25 грудня на сайті з'явилося понад 100 тисяч нових приватних оголошень. 25 грудня о півдні на сайті з'явилося вже понад 100 тисяч нових оголошень. Сьогодні, за нашими прогнозами, їх буде вже 700 тисяч. А до середини січня це число може сягнути 3 мільйонів. Продають абсолютно все. Одні товари користуються великим попитом, іншим так і не вдається знайти свого нового власника. Найшвидше розбирають нові іграшки, відеоігри та аксесуари для смартфонів. На другому місці за популярністю – вбрання та парфуми. Речі доволі індивідуальні, і той чи інший предмет одягу, як би добре він не виглядав на фото, у житті людині може не пасувати. Бувають і зовсім провальні оголошення. На продаж виставляють спідню білизну, шкарпетки та навіть секс-іграшки. За даними соцопитувань, 63% французів вважають, повертати подарунки – це нормально. Щоправда, 77% з опитаних уточнюють. Зізнатися про це людині, від якої вони цей подарунок отримали, не готові. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Тюлень-каліграфіст у японському розважальному парку Йокогама. Морський лев навчився писати. Щоправда, зображає він на полотні тільки один іероглиф – знак собаки, символ наступного 2018 року. Пензель тримає в роті. Працівники зоопарку кажуть, тварина напрочуд розумна та посидюча, тому плавні лінії виводить майже ідеально. Шоу дуже подобається відвідувачам, а особливо спостерігати за творчим процесом тюленя-художника любить малеча. Різдвяний заплив у Празі. Попри холоднечу, в ньому взяли участь 400 людей з різних куточків світу. Температура води у Влтаві близько нуля. Сміливці здолали 750 метрів. Наймолодшому учасникові було 15, найстаршому – 80. Такі змагання у Празі влаштовують уже 68 років поспіль на честь Альфреда Никодима, празького ювеліра, який популяризував загартовування. Саме він першим наважився на різдвяний заплив у 1923 році. Як розвиватимуться події, опівдні розкаже Олексій Фадієв. В мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.